Людина ще ніколи не створювала вдалого літального апарату. І взагалі, це нездійсненно. Запевняли Сікорського зневірені. Але мрія містера гелікоптера таки здійснилася і зарадила всьому людству. Він став авіаконструктором, здійнявся в небо і встановив перші світові рекорди у місті Києві. Ігор Сікорський – український та американський вчений авіаконструктор, творець гелікоптерів. Сікорський втілив мрію великого Леонардо да Вінчі. Адже саме він більше як 5 століть тому накреслив схему першого в світі літального апарату. Також Сікорського надихнув роман Жюля Верна «Робур. Завойовник», фраза з якого стала життєвим кредо авіаконструктора. Все, що людина може уявити, вона може втілити в реальність. З дитинства і захоплення конструював літальні апарати, а у 20 років розробив та побудував свій перший вертоліт. Саме тут, у дворику будинка за адресою Ярославів вал 15Б, Сікорський сконструював свій перший літальний апарат, організовував свої перші польоти на подвір'ї родинної садиби. І саме тут пройшло його дитинство. Сікорський є автором першого у світі пасажирського літака, трансатлантичного гідроплана і серійного гелікоптера. Звісно, що перший літальний апарат Сікорського не злетів в небо. Тоді Сікорський поїхав до Франції за більш потужним двигуном і почав конструювати знову на подвір'ї власної садиби гелікоптер. Але й наступний апарат також не піднявся в небо. Його пропелер лише крутився. Літаки Сікорського першими в історії перетнули Атлантику та Тихий океан. Мало хто знає на батьківщині Ігоря Сікорського про його релігійно-філософську творчість. Найвідомішою працею в цій царині є його книжка «Послання молитви Господні», яка присвячена аналізу молитви «Отче наш». Видатний конструктор був віруючою людиною, тому залишив декілька праць на релігійну тематику. Сікорський навчався в Парижі та в Києві. Певний час працював на батьківщині, але вимушений був емігрувати до США. Там він зустрів однодумців і створив компанію Сікорський Aircraft Corporation, яка стала провідним виробником вертолітної техніки за кордоном. Сікорський народився у Києві, але більшість свого життя провів у США. В компанії Сікорського бували і тяжкі часи. Коштів бракувало на спорудження літального апарату, і тому засновники компанії оголосили серед своїх земляків передплату на її акції. І одним з таких знаменитих, до речі, земляків виявився композитор Сергій Рахманінов, який придбав акції аж на 5 тисяч доларів, а також в цілях рекламної акції погодився стати віце-президентом компанії. У 1910 році сконструював і випробував аеросани, які набирали швидкість за допомогою пропелера. Також цієї ж самої дати піднявся в небо його перший літак С-2. На заводі Сікорського в меморіальному музеї головного офісу компанії зберігається щасливий капелюх Ігоря Івановича. До нього бажає кожен доторкнутися, адже саме в цьому капелюсі Сікорський випробував всі свої літальні апарати і жодного разу не постраждав. А от Володимир Даниленко присвятив художню книгу видатному авіаконструктору і назвав її «Капелюх Сікорського». Фото Ігоря Сікорського представлено у фотогалереї посольства США в Україні поряд з відомими американцями українського походження. Ми знаходимося з вами біля Державного політехнічного музею при КПІ. Саме тут, в 2008 році, перший в світі відкрили пам'ятник знаменитому вихованцю Ігорю Сікорському. А у 2016 році іменем Сікорського було названо Київський політехнічний інститут. І просто зараз ми завітаємо з вами до музею.
Музична освіта була окремою складовою виховання Ігоря Сікорського і його старших сестер і брата. Вся родина була музичною, і ми пишаємося тим, що в стінах нашого музею зберігається ось цей унікальний експонат – це фортепіано берлінської фірми «Квант». Київська міська рада присвоїла міжнародному аеропорту «Київ» ім'я Ігоря Сікорського. У 2014 році завдяки спонсорській діяльності члена наглядової ради Київського політехнічного інституту Богдана Андрійцева це фортепіано було віднайдено, відреставровано, налаштовано і передано до нашого музею. Це один з небагатьох артефактів, який зберігся від авіаконструктора Ігоря Сікорського в Києві. У 2012 році відкрито меморіальну дошку в церкві Святого Миколи Чудотворця, місто Честер, Філадельфія, США. Завдяки Сікорському гелікоптерна галузь авіабудівної промисловості Сполучених Штатів – це була фактично його заслуга. За роки своєї діяльності Сікорський сконструював і збудував, була збудована його фірмою 18 типів гелікоптерів, які використовуються в багатьох сферах людської діяльності. Це і ліквідація пожеж, евакуація поранених, військові дії. Сікорський за своє життя розробив 17 базових моделей літаків та 18 гвинтокрилів. На літаках та гвинтокрилах Сікорського літали всі президенти США, а також королева Великобританії Єлизавета ІІ. Вертольоти Сікорського використовували Збройні сили США. Сам Сікорський мріяв про те, що його творіння будуть використані насамперед в мирних цілях. Перше сконструював гелікоптер-амфібію, на якому прибиралися шасі та летючі крани. У Київському політехнічному інституті з 1907 по 11 рік Ігор Іванович Сікорський сконструював і збудував два типи гелікоптерів і 6 типів літаків. Був нагороджений 80 нагородами в галузі авіабудівництва. Модель «Лемуром» це теж представлено в нашому музеї. І щоб довести практичну значущість свого літака, Ігор Іванович разом з 3 іншими членами екіпажу здійснив переліт на приз князя Балік-Мєлікова, який встановив такий кубок, що проспонсорував фактично цей переліт за маршрутом Петербург, Київ, Севастополь, але далі польоту далі Києва завадила Перша світова війна. Останнім із гелікоптерів, розроблених особисто Сікорським, був С-58. Він перевершував усі гелікоптери перших поколінь. Але приліт видатного земляка в Київ викликав дуже натовп киян. Здійснювалися показові польоти, катали людей на цьому на Лемуромці і на знак заслуг перед авіацією в новій галузі техніки Київське товариство повітроплавання нагородило Сікорського золотою медаллю. В роки Першої світової війни Ілля Муромець використовувався як бомбардувальник. У 2011 році вулиця Танкова була перейменована у вулицю Ігоря Сікорського. У 2009 році на ознаменування 120-ї річниці від дня народження Ігоря Івановича Сікорського його син Сергій Ігорович Сікорський передав нам колекцію моделей літаючих човнів і гелікоптерів, які створив його батько під час уже перебування в Америці. У Національній бібліотеці України для дітей є безліч книжок про великих українців, авіаконструкторів, в які вписано ім'я Ігоря Сікорського. Ви детально можете дізнатися про його біографію в книжці, в якій розповідається від А до Я у художній формі вся його життєва історія від початку зростання в Київському дворі на Ярославому валу до переїзду в Париж навчатися, потім вступ в КПІ і еміграція до США. Сікорський не зрадив своїй справі і завдяки накопиченому досвіду, заробленим грошам, дозволило це йому розширити виробництво і в 1939 році, коли йому вже було 50 років, повернутися до свого першого кохання – це конструювання і виробництва гелікоптерів. Прізвище Сікорський стало синонімом гелікоптера як «Форд-автомобіля». Гвинтокрили Сікорського заполонили весь повітряний простір, завдяки чому авіаконструктора прозвали «Містер Гелікоптер».
Але за умов розвитку техніки, без високої моралі, людству може настати край. Сікорський був певен, що чим більше розвивається людське суспільство, тим більше воно має зростати морально.